Друзі, якщо ви бачите, як сяють оченята Олександра, все це тому, що у нашій студії додалось більше краси до нас у гості. Вже нарешті прийшла Вікторія Гелетюк, міс Вінниця 2021. Вітаю вас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Дійсно, засліпило. І відблиском корони неймовірно красивої, і вроди переможеці конкурсу міс Вінниця, і надіємося, що в майбутньому і міс України. І міс Всесвіт. Дівчата, можна я сьогодні ось так просто поставлю ось цей планшет, запитаю, сяду ось тут, розслаблюся, посижу, ви собі спілкуйтеся, а я просто буду вами любуватися, можна? Сиди, Сашунь, відпочивай, сьогодні в тебе 8 вересня. Пані Вікторія, хочу почати з того, як наважились піти на цей конкурс? Чи довго планували, чи була це у вас якась така мрія? Що спонукало піти саме на цей конкурс вас? Ну, взагалі, моє рішення було несподіваним, навіть для самої мене. Але я займаюся моделінгом близько 2 років, і тому однією сходинкою було відвідати конкурс «Міс Вінниця». І тому я вирішила сюди прийти і вдало. Вдало. Скажіть, а як проходила підготовка? Чи важко було? Чи були якісь вимоги для того, аби пройти кастинг? Як, власне, треба було дійти до цієї щабельки, аби вже виступити на конкурсі «Міс Вінниця»? Ну, у нас була підготовка 3 тижні. Ми готувалися з нашим хореографом, відвідували заняття. Також ми відвідували спортзали. Примірки в нас були до наших виступів, і ось так. А впродовж якого періоду тривала ось ця підготовка? Близько місяця. Так. 3 на тиждень. Прогулювали тренування? Жодного тренування не прогулювала. І всі ті завдання, які організатори запрограмували, запланували для учасниць, всі ось так виконували? Так. А скажіть, чи були якісь труднощі? Чи було щось, з чим стикнулися, що було для вас важко? Чи все йшло як по маслу? Ні, все було дуже легко, і в нас була дружня атмосфера серед дівчат. Так, це дуже рідкість, багато. Так, дуже багато. Ви ось там ноги схрестили, тому щось я не дуже вірю. Це, що дружня... це так сидять леді, Саш. Так, отак завжди. Це не для коли, того, як знаєш, це не коли... так, як пальчики. І пальці схрестили. І що, ніхто ось так через примружені очі? Ні, взагалі, у нас була дуже дружня атмосфера, і ми досі підтримуємо зв'язок, ми списуємося, зідзвонюємося, зустрічаємося, і це дуже приємно. Тобто конкуренція лише здорова і під час підготовки, і під час проведення самого конкурсу, чи там були сплески емоцій, якісь були курйози під час самого конкурсу? Ні, взагалі нічого не було, все було добре. Цікаво, тому що, ну, зрозуміло, в період пандемії всі, абсолютно усі, конкурси, безліч заходів масових, про які ми говоримо, вони не могли проходити в тому форматі, в якому проходили зазвичай. Так. В більшості переводились в онлайн формат. На жаль, ми не мали змоги потрапити на конкурс «Міс Вінниця», аби подивитися, відчути. Наші оператори там були і тішились. Так, наші колег там були і розповідали, як там було круто. Ну, знаєте, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Звичайно. Тому, на щастя, ви сьогодні у нас в гостях, і ми бачимо, і ви можете розповісти, зокрема, які емоції ви переживали, коли вже почули, що саме ви міс Вінниця 2021? Я не повірила. Спершу я взагалі забула, що мій номерок 14, який озвучили, знаходиться в мене на руці. І аж тоді, коли пролунало моє ім'я та прізвище, я зрозуміла, що мені потрібно виходити. І ось так от. Що в думках було от саме в цей момент? Шок, подив, думати, як же далі готуватись до «Міс України»? Що от саме в цей момент це й думали? В думках було, невже саме я стала «Міс Вінниці»? Ну, зрозуміло, що кожна дівчинка, як іде на такий конкурс, вона мріє отримати корону. Коли ви йшли на цей конкурс, у вас були в думках головне участь, чи ви цілонаправно йшли, аби саме взяти корону? Я гадаю, що потрібно бути переможцем по життю, тому це була ціленаправлена мета,
і як. А я, до речі, хочу знову повернутися до етапу підготовки і прийняття рішення взяти участь у конкурсі, тому що дуже часто буває, що у людини не вистачає рішучості самостійно прийняти те рішення, як мінімально зареєструватися на участь. Бо ж навпаки, буває, що людина дуже хоче, а сім'я, чи рідні, чи друзі, хтось відмовляє. Кажуть, та куди це, що це? Як у вашому випадку? Чи то виключно ваше бажання було, чи, можливо, вас сім'я підштовхувала, чи допомагали, чи морально підтримували друзі, чи відмовляли? Казали, зачекай, давай закінчиться коронакриза, а потім вже, коли можна буде цілий зал зібрати, коли підтримка буде публіки. Взагалі, рішення я прийняла сама. Потім повідомила про це батькам. Вони мене, звичайно ж, підтримали, сказали, що ти молодець, ми знаємо, що тобі це подобається, тому ми раді, що ти розвиваєшся в цьому напрямку. Друзі теж були здивовані приємно, але підтримали мене також. Тому це було таке спільне рішення, можна так сказати. Чи допомогла вам підтримка бути впевненішою саме і дойти до корони? Чи можете сказати, що підтримка додає більше шансів на успіх, так? Так. Підтримка завжди важлива у будь-яких обставинах. А зараз ви міс Вінниця. Зрозуміло, що цей титул несе за собою значно більше. Що зараз входить в ваші обов'язки як міс Вінниці? Обов'язки? Звичайно ж, гідно представити цей титул. Це є найголовнішим обов'язком. А також я маю... Кожний день ходити, наприклад, у вечірніх сукнях. Кожного дня носити корону. Є таке в обов'язках місць? Не кожен день, ні, такого немає. Це хіба що за власним бажанням. Можна носити. І взагалі я також маю прийняти участь у конкурсі «Міс Україна», якщо він відбудеться, адже в минулому році він не відбувся через пандемію. Сподіваюся, в цьому у нас мене все, і воно все таке відбудеться, так. А, власне, коли почнеться підготовка до «Міс Україна»? Чи ви вже розпочали її, чи чекаєте, коли будуть оголошені, Я очікую, коли буде оголошено саме час проведення та... реєстрація. А чи говорили вам вже, що буде входити, власне, в підготовку до «Міс України», який це буде процес? Зрозуміло, що це вже буде не місяць. Чи ознайомили вас вже з цим? Ні, поки що ні, але я ознайомлюся. Готові до того, аби брати корону вже на Україні, так? Звичайно. Валізу спакували на «Міс Україна». Знаєте, як потрібно? Потрібно спакувати валізу для «Міс Україна» і ще окремо валіза для «Міс світ». Для «Міс світ». Дуже важливе питання зараз. Певно, одне із важливіших питань, які ми сьогодні вам поставимо. Чи важка корона? Ні, не важка. Саш, ти потім після ефіру вдягнеш, спробуєш, чи важка корона, то мені є я ж не Женя, мені не обов'язково вдягати все, у чому приходять наші гості. Тому, в принципі, мені достатньо просто милуватися, але бачу, що вона така масивна достатньо, так, дуже гарно виглядає. І потрібно тримати. Це не просто книжки, знаєте, як ми з Женєю на розіграші 8 березня книжки на голові носили. А тут корону втримати. А скажіть, пані Вікторія, чи змінилось ваше життя після отримання титулу і що змінилось? Звичайно, змінилося. Перше, це я отримала безліч подарунків. Нових підписників на Інстаграм. Звичайно. Шалених емоцій. Також мені запропонували вже декілька зйомок і участь у декількох проєктах. Тому... мене є можете шанс... проанонсувати, які це проекти? Чи на жаль, це, поки що. Да, а поки масштабу що. Якого? Нашого регіону? Чи це... різного. Ага. Так. І, зокрема, ось так. Тобто перспективою додає конкурс «Міс Вінниця». Звичайно. Які двері загалом відкриває цей конкурс? От ви зараз як вже відкрили, як для дівчаток, які планують іти чи не йти, для Саші. У нашу студію. які планують йти чи не йти на «Міс Вінниця», які думають, що це просто конкурс красуньок. Розкажіть їм, чи варто йти тим туди, і що, яка в них перспектива подальшому? Так як я займаюся моделінгом та цікавлюся цим, звичайно, для мене це відкрило більші можливості, мене почали пізнавати, запрошувати. І тому для тих дівчат, які також цим захоплюються, звичайно, я би радувала відвідати саме цей конкурс.
Пані Вікторія, ми вам бажаємо щиро перемоги у Міс України, тому що надіємося, що все-таки цей будемо конкурс тримати так кулачки. Будемо вболівати за вас не лише кулаками, усім тілом. Гучно-гучно кричати, щоб аж до столиці наші розголоси долунали. І дуже хочеться, аби достойна красуня, надіємося, що це будете саме ви, представниця Вінниччини, представити нас не лише в Україні, а й на світовому масштабі. Дякуємо вам, що знайшли для нас час, що прийшли поділитися враженнями, як проходив конкурс «Міс Вінниця».